Зупинили свою роботу від сьогодні три урановидобувні шахти області. Відповідний наказ прийшов від підприємства «Схід ГЗК», якому вони підпорядковані. Причиною стала відсутність грошей для забезпечення виробництва. Допоки шахти не працюватимуть, невідомо. Надійшов звідти приказ про те, що призупинити роботу в зв'язку з фінансовими можливостями. Все. І крапка. Грошей нема, бензина немає, ГСМ взагалі немає і так далі, і так далі. Декомунізувати радянські символи почали на будівлі Кропивницької міської ради. Це серп і молот, які зображені на колонах приміщення з чотирьох сторін. Наразі робітники шукають шляхи, як краще знести радянські символи. Протягом тижня мають вирішити питання та приступити до їх декомунізації. Працівники шукають технічне рішення виконання чинного українського законодавства про декомунізацію. Звичайно, серпи з молотами будуть відповідно до цього закону прибрані з колон міської ради. Але як це зробити грамотно, технічно, для цього потрібен певний час. Друге щеплення від коронавірусу зможуть отримати жителі віддалених мікрорайонів 28 серпня у Кропивницькому. Працюватимуть пересувні пункти вакцинації в чотирьох районах міста. З 9 до 11 вакцинуватимуть охочих на Кущівці біля 30-ї школи. Водночас жителі Старої Балашівки зможуть пройти ревакцинацію біля магазину «Дельта». Транспорт із Кущівки відправиться в мікрорайон Завадівка на кінцеву зупинку 8-го маршруту, де щепитимуть охочих з 11 до 13 години. Далі пересувний пункт працюватиме з 13 до 15 на вулиці Котовського на Савинівці. Святковою ходою народжені вільними від площі Героїв Майдану до меморіального комплексу «Фортечні вали» у Кропивницькому розпочалися урочистості з нагоди Дня державного прапора України. До них долучилися кілька сотень людей. Синьо-жовтий стяг підняли на найвищому в області флагштоку, висота якого 50 метрів. Це право надали доньці загиблого героя України Андрія Матвієнко Олександрі. Церемонія підняття прапору відбулася в рамках прямої трансляції одночасно в усіх регіонах України. Цього дня у Кропивницькому відбувся велопробіг у вишиванках, під час якого встановили національний рекорд України. Стартував заїзд від фортечних валів, фінішували на Театральній площі. До нього долучилися 543 учасники віком від 5 до 70 років з Кропивницького та з районів області. 30-річчя незалежності України відсвяткували у Кропивницькому. Розпочалося свято молитвою за мир Україні та єдність нашого народу. Представники влади, військовослужбовці, громадські активісти та містяни поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, до пам'ятних дощок В'ячеславу Чорноволу та Віктору Чмоленку та до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. З нагоди свята кращих кропивничан, які трудяться на благо усієї громади, нагородили грамотами та подяками. Це представники робітничих професій, волонтери, діячі мистецтв та військові. А ще спеціально до 30-річчя Незалежності розробили відзнаку у вигляді квітки. Нею нагородили 30 кропивничан, які зробили вагомий внесок у розбудову міста та області. Усіх присутніх привітали очільники міста та області. І я впевнений, що ми досягнемо безмежних результатів, коли настане мир. Але для цього треба боротися, відстоювати на всіх платформах нашу волю, нашу незалежність, наше одвічне стремління бути мирною, заможною державою мудрих, порядних людей. Я хочу побажати кожному жителю області, від малого до великого, щоб ви були щасливі, здорові, жили під мирним, щасливим небом. Тому що кожен із нас ще попереду зробить дуже багато спільних справ, корисних для нашої України. Понад 5 тисяч жителів області долучилися до онлайн-виконання Державного гімну України. Це представники 49 громад Кіровоградщини. Thank you.
Так, в Національному реєстрі рекордів України зафіксували ще один здобуток Кіровоградщини. І таким чином саме ми сьогодні привітали всю Україну, привітали ось цим рекордом. На площі Героїв Майдану було розгорнуто виставку сучасних та ретро-автомобілів. Як захищають господаря, охороняють речі та несуть службу, демонстрували на головній площі Кропивницького німецькі вівчарки клубу «Елітна кінологія». Біля майданчика, де свої навички показували Мачо й Марта, зібралося багато глядачів, здебільшого дітлахи. Собаки, прежде всего, я уже говорил это и повторюсь, они не знают команды. Вы же слышали, я ничего не говорю. Надо труднее всего научить собаку самой определять, кто в этом элементе опаснее. Після шоу «Чотирилапих» містяни мали можливість зануритися у минуле. Так, від вулиці Дворцової до парку Ковалівського розгорнули три локації. Кожна з них відтворювала десятирічну епоху Незалежної України. Проєкт «Україна-30. Місто і час» викликав у містян неабиякий інтерес. Пленка вставляється і простинь ми натягували, обов'язково, щоб була біла простинь, так буде краще видно. І вечором світло вимикалося, фальмоскоп включався, ми вибирали казки, і мама нам прокручувала, читала, отак, як ми отакі були маленькі казки, так було цікаво. Тетріс, фільмоскоп, платівки, перші мобільні телефони, касетний відеопрогравач, посуд, меблі та інше приладдя – усі ці предмети – втілення початку 90-х років і першої десятирічки Незалежної України. Збирала школа ці всі проігрівателі, магнітофони, телефони, склад вчителів, дітей, НВК номер 26. Свої щось своє приносили. Старалися, щоб виставка вийшла цікава. З утра тут ми стоїмо, всім цікаво, вспоминають минуле, дітям дуже цікаво. Помаранчева революція, Майдан, караоке на Майдані, фудкорти, купуй Кіровоградське – такими подіями були наповнені і здебільшого запам'яталися українцям друга десятирічка. Цю локацію розмістили на театральній площі. Охочі мали можливість заспівати українських пісень. Кінцева зупинка так званої подорожі у минуле – останні 10 років теперішнє сьогодення у парку Ковалівському. Війна на Сході, боротьба з COVID-19, є екологічні проблеми. Вхід до локації через імпровізований блокпост. Тут можна було переглянути інсталяції Революції Гідності, виставку військового спорядження. Трохи далі – мистецька виставка, що присвячена психологічному здоров'ю. Подбали й про фізичне. Неподалік розгорнули медпункт. О 15-й годині на сцені головної площі міста стартував пісенно-танцювальний марафон «30 пісень української незалежності». Місцеві творчі колективи виконували композиції, які були знаковими для Незалежної України. Ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою. Завершилося святкування 30-ї річниці Незалежності країни вечірнім фестивалем «Рок на Інгулі». Анна Гончаренко, Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Понад 300 олександрійців взяли участь у встановленні національного досягнення наймасовіше – онлайн-виконання Державного гімну України. Залучені і громадські організації, і творчі колективи міста, і будь-який мешканець міста реєструється, який хоче потрапити в книгу рекордів України. Ще один рекорд України з парного перекидання покришки встановили три олександрійки. За 4 хвилини, 4 секунди вони 30 разів перекинули 270-кілограмову покришку. Поруч на Соборній площі розгорнули фестиваль вуличної їжі. Захід в Олександрії проходить вже удруге. Тим часом олександрійські вертолітники, які брали участь у військовому параді у Києві, повернулися додому і влаштували показовий політ над самісіньким центром міста. А
Біля Палацу культури Світлопільський відбулася арт-подія у рамках всеукраїнської програми «Мріємо та діємо». В Олександрії захід ініціював місцевий художник Сергій Грес, а підтримку надав відділ молоді та спорту міської ради. Візуалізували таку ідею, як генеалогічне дерево нашого народу. Тобто це через стрипілля, через скіфію, гунів, сарматів і до теперішнього часу. Тому ми показуємо це дерево, як воно є. І також там на дереві є гілка, яка зламана. Це показує ті події, які, наприклад, там війни, репресії, геноциди, те, що було погано для нашого народу. І незалежність якраз – це поняття ідентичності кожного з нас, нашого народу. Тобто ми її вибрали дуже довго. Учасники акції створили спільний малюнок, аби показати, як молодь пишається своєю країною. Робота олександрійців стане частиною цифрового полотна на інтернет-сторінці «Молодь ін.UA» та візьме участь у онлайн-голосуванні, за результатами якого будуть обрані три найкращі малюнки. Це захід наших друзів. Ми вирішили їх підтримати, тому що наша молодь повинна вивчати історію України. Я малювала прапор наш, це наш державний символ, і треба його шанувати і знати наші кольори. Далі естафету прийняли музиканти. На Соборній площі у рамках Дня вуличної музики виступили 39 колективів та солістів з Кропивницького, Харкова, Новоград-Волинського і Олександрії. Яскравим завершенням дня став виступ гурту «Тартак». Наприкінці олександрійців та гостей міста чекав ще один сюрприз – масштабне фаєр-шоу. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. «26 серпня синоптики прогнозують короткочасні дощі. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. У області температура повітря в день досягне позначки 21-27 градусів тепла, вночі плюс 12-18 градусів. У Кропивницькому в день очікуємо 24-26 градусів вище нуля, вночі 13-15 градусів тепла».